Одеські школи готові зустрічати учнів з дотриманням усіх карантинних правил. Третина вчителів школи номер 107 вже вакциновані двічі. Ще 20% планують зробити це найближчим часом. В закладі запевняють, термометрія на вході, антисептики та маски для тих, хто не вакцинований, залишаються у житті учнів та педагогів. Вчителька молодших класів Анжела Когуновська додає, для батьків дуже важлива саме очна форма навчання. А от чи вакцинований вчитель чи ні – питання другорядне. Для родителей это не имеет никакого значения. По опросу им совершенно все равно. Им главное, чтобы их детей учили. Их подходит, чтобы учитель был в маске, без маски, как-нибудь, лишь бы шел учебный процесс здесь. Для них очень важно, чтобы дети шли в школу. Всього в Україні вакциновані 29% колективів шкіл. Це приблизно 185 тисяч освітян. Ще 145,5 тисяч щеплені однією дозою. Про це повідомили в Міністерстві освіти і науки України. Відомстві такі показники вважають успішними. В разі, якщо Одеса залишить зелену зону під небезпеки, очне навчання продовжить лише заклади, де прищеплені 80%. Це вимога Кабміну, а місто вимагає хоча б 70%. Я не вакцинувалась на даний час, можливо, запланую, можливо, в принципі, примушувати вакцинувати вчителя, директор закладу не має права, тому що у кожної людини є своє право обирати, чи носити щиток, чи вакцинуватися.